Пане Володимире, завжди ви дуже чітко формулюєте ситуацію щодо оперативної обстановки на Бахмутському напрямку, зокрема. Повідомте нам, будь ласка, на зараз, що там відбувається? Ну, насправді, мені доволі складно говорити про те, що зараз відбувається на Бахмутському напрямку, адже наш батальйон знаходиться на ротації, але наші побратими з інших батальйонів нашої ж бригади, 4-ї бригади Національної гвардії Рубіж, продовжують виконувати задачі на Бахмутському напрямку і тримають оборону. Більше того, 4-й батальйон Сила Свободи так само виконує задачі і мужньо боронить наші рубежі, тримає оборону, тому і завдає дуже таких потужних контрударів, потужних вогневих ударів по ворогу, і наша артилерія, і наші міномети, тобто постійно працюють по ворогу, постійно знаходять цілі, наносять вогневе ураження. Але ситуація залишається дуже динамічною, дуже напруженою, і насправді казати про те, що на дану хвилину майже неможливо, адже ситуація така, що кожні 15 хвилин, кожні декілька годин ситуація може змінюватися. Зараз йдуть дуже напружені міські бої в міській забудові Бахмуту і так само на околицях. Хоча противник менше зосереджує все ж таки свої удари на околицях і зосередився певними, знову ж таки, хоча обстріли і вогневе ураження, вони ведуть по всьому Бахмутському напрямку та і по всьому східному напрямку Донецької області. З'явилася інформація від британської розвідки, яка назвала головні проблеми російської армії. Так, за даними розвідки, причинами небойових втрат армії РФ є погане володіння зброєю, ДТП, переохолодження. Проте, ймовірно, російські командири вважають головною проблемою масове пияцтво серед солдатів. І от мені цікаво, враховуючи ось таку проблематику серед армії РФ, наскільки вони далеко від захоплення Бахмута, від досягнення своїх цілей? Далеко не завжди, я вважаю, їхні цілі вкотре не здійснені, не здійснюються, тому що ми можемо пригадати жодна їхня там дата, жодна обіцянка, жодний свій дедлайн, жодний гучний там заголовок, чи що вони там робили, не здійснювались ніколи. Починаючи від самого початку війни, коли вони обіцяли захопити Київ за 2-3 дні, і закінчуючи тим, що хотіли захопити Бахмут до Нового року, до початку весни, до 30 березня, як вони хотіли, знову ж таки, до 30 березня захопити всю Донецьку область. Більше того, ну, вони максимально втрачають ініціативу, тому що, знову ж таки, під Бахмутом це йдуть дуже напружені бої, динамічні бої. І сили оборони не тільки обороняються, а там, де можна, там, де дозволяє тактична ситуація, підкреслюю, тактична ситуація, контратакують, відвоюють, відбувають позиції, десь пробують односторонні спроби штурму. Пане Володимире, десь кілька тижнів тому ми говорили про те з вами і не раз, що головний пріоритет для української армії – зберігати життя кожного українського воїна. Але разом з тим, українські воїни зараз виснажують ворога і знищують його боєздатність. Як перше може поєднатися з другим? Чи це як безпосередня місія і завдання, яке слід тримати в голові, але неможливо зберегти життя українських воїнів, які знищують ворога? На жаль, наші бійці так само несуть втрати, але, ну, скажімо так, крадність, тобто ворог несе набагато більше втрати, і наша задача – мінімізувати втрати. І командування ставить задачу, в першу чергу, максимальне збереження особового складу. В який спосіб це реально зробити на полі бою? Якщо ми говоримо про те, що хвилі ворога і ворожі артобстріли, вони не припиняються. В який спосіб це можливо зробити?
Ефективна взаємодія всіх підрозділів від самого сержанта, солдата, від того, як передаються команди, від навченості. Ну, принагідно хотів би запрошую долучатися до нашого батальйону, 3-4 батальйонів «Свободи», гвардії наступу, бригади «Рубіж», фахове навчання, тобто фахова підготовка, це від підготовки солдата, від розуміння ситуації на полі бою, від розуміння сержанта, від розуміння офіцера будь-якої ланки, від фаховості артилерії, від фаховості аеророзвідників, від цього комплексу, від зв'язків, тобто від налагодження комунікації багато що залежить. Коли працює цей механізм, то втрати максимально мінімалізовуються, і навпаки, втрати ворог починає нести втрати дуже великі. Ну, зокрема, неодноразово батальйон «Свобода» знищував і артилерія батальйону «Свобода», в тому числі, знищувала ворога ще на тих етапах, коли він накопичувався, коли він пробував йти на штурм, і він, навіть не підійшовши до вихідної точки, до точки розвертання, по ворогу наносились ураження, так що штурмові групи просто нівелювалися і перетворювалися на передній. Пане Володимире, «Рубіж» – це легенда вже. «Рубіж» на підставі і на базі тих хлопців і тих воїнів, які воювали в «Рубіжному», ясно, що ви розумієте чітко, про що ви говорите, і комунікація у вас якраз на найвищому рівні, чим ви можете ділитися з іншими. Ну, а власне, кампанія із набору до гвардії наступу, вона себе добре зарекомендувала, і тут також варто зазначити, що сюди можна потрапити не обов'язково із досвідом ведення бойових дій. Новачки будуть усьому навчені. Правильно ж, пане Володимире, підтверджуєте? Так точно, кожного бійця Довготривалий час відправки на нулі, на передову, в бої готують. Більше того, кожен може проявити себе відповідно до своїх навичок, вмінь, там, якоїсь цивільної професії, цивільної підготовки. Адже і в подальшому звільняти нашу країну і знищувати ворога.